Сьогодні ми поговоримо про акрилову пряжу під назвою Ярнард Етамін. Лінійка етаміну звична, в ній немає складних запорошених тонів. Але такого розмаїття вистачає для в'язання прикрас і яскравого одягу. Ви здивуєтесь, але для вишивання вона також підходить. Можу сказати, що процес в'язання з тонкої нитки виявився трудомістким. Але зрештою результат мене потішив. В'язка виглядає рівно та ефектно. Навіть красивіше, ніж я собі уявляла спочатку. Тонка акрилова пряжа добре реагує на пресування. Проте ми пам'ятаємо, що це акрил, тому б я не радила. Вітаю! З вами магазин рукоділля Candy Yarn та я Яна. Сьогодні ми поговоримо про акрилову пряжу під назвою Ярнард Етамін. Моточки 30 грам, 180 метрів і склад 100% акрил. Моточок маленький, пухкий, нещільно змотаний, з характерним блиском, чимось схожий на мерсеризовану бавовну. Щоправда, може трохи чіплятися до сухої шкіри рук. Нитка тонка, у вигляді канатика, рівномірна по всій довжині. З легким пушком, трохи розтягнута. Складається із двох ниточок хорошої скрутки. Пряжа в'яжеться непогано, не розшаровується, не скрипить, добре ковзає по інструменту. Петлі легко пров'язуються. В полотні вони викладаються рівно та акуратно, ніде нічого не стирчить. Виробник рекомендує обирати спиці розміром 2,5 мм. Я прислухалась до рекомендацій і свій перший зразок лицьовою гладдю зв'язала цим номером. Можу сказати, що процес в'язання з тонкої нитки виявився трудомістким, але зрештою результат мене потішив. Полотно делікатне, тонке, приємне. Добре тягнеться, гарно блищить, наче відполіроване. В'язка виглядає рівно та ефектно. Навіть красивіше, ніж я собі уявляла спочатку. До речі, всі свої зразки я прасувала на середній температурі з паром. Тонка акрилова пряжа добре реагує на прасування. На відміну від товстого дитячого на кшталт Ярнард Бебі. Резинку я зв'язала двійкою. Вона вийшла еластичною, пружною, але м'якою, тому згодом може втратити форму. Втім, для оздоблення цього буде достатньо. Для ажура я теж обрала спиці 2,5 мм. Тут треба враховувати вашу щільність в'язання. Якщо ви в'яжете рідко, то можна взяти і 2 мм. Прав'яз вийшов досить еластичний, пружний. Малюнок добре виділяється в полотні. Я відпарила його праскою і всі дрібні недоліки зникли. А полотно вийшло плоским та ідеально рівним. Нагадую, не забудьте зв'язати зразок, відпрасувати його і тільки потім робити розрахунки, оскільки він може розтягнутися. Тепер гачок. Виробник також рекомендує 2,5 мм. Його я і використала. Працювати цим інструментом мені сподобалось більше, тому що тонку нитку краще і зручніше в'язати гачком. Зразок вийшов чудовий, блискучий, пружний, щільненький, але не жаркий, добре тримає форму. Стопчики виглядають рельєфними і гарно переливаються у готовому виробі. В'язка відмінно підійде для будь-яких літніх речей. А ось для фанатів в'язання міні-іграшок я б рекомендувала обрати інструмент 1,5 мм. Кілька слів про палітру. На офіційному сайті виробника налічується більше 30 відтінків цієї пряжі. Усі кольори соковиті, глибокі, насичені. Лінійка етаміну звична, в ній немає складних запорошених тонів. Але такого розмаїття вистачає для в'язання прикрас і яскравого одягу. Пропоную подивитись на моточки поближче. 421, 422, 423, 424, 425, 429, 430, 431, 434, 435, 436, 437, 438, 439, 443, 444, 445, 446, 448, 449, 450, 451, 452, 453, 456, 458, 459, 460, 461, 462, 463.
Що можна зв'язати із цієї пряжі? Насамперед, зносостійкий матеріал більше підходить для іграшок, дитячих пледів та різних дрібниць, в'язаних серветок, скатертин, фіранок у техніці філейне мережево, прикрашання текстильних виробів, плетіння браслетів макраме тощо. Гарно виглядають сумки авоськи, шалі та пов'язки на голову. Звісно, оскільки акрил – гіпоалергенний матеріал, він підійде для в'язання одягу дітям та алергікам. Це можуть бути шапочки, ковтинки, кардигани, пуловери та майки. Ви здивуєтесь, але для вишивання вона також підходить через невелику товщину і текстуру нитки. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Температура води 40 градусів, ручне прання, не терти, не викручувати, сушити у горизонтальному положенні. Виробник дозволяє просувати речі після прання без температурних обмежень. Проте ми пам'ятаємо, що це акрил, тому б я не радила проводити ВТО при найвищій температурі. Кілька слів про витрати. На бактус гачку вам вистачить 6 моточків. На ажурний топ з пицями середнього розміру 8, а на джемпер з довгим рукавом 10 моточків. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси і мінуси цієї пряжі. Плюси. Вона м'яка, гіпоалергенна, красиво блищить, відмінно в'яжеться, не линяє, не пілінгується після ВТО, речі з неї довго носяться, має яскраву палітру та бюджетну ціну. Мінуси. Може чіплятися до сухої шкіри рук. Процес в'язання трудомістський, тому пряжа сподобається тим, хто звик до дрібної в'язки. А також може витягнутися під впливом високих температур. Якщо ви працювали з Ярнартитамін, напишіть свої враження про пряжу. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забудьте натиснути дзвіночок. Всім па-па! Солодких вам петельок!